В Івано-Франківську може закритись музей історії міста. Для нього не можуть знайти приміщення. Нинішнє аварійне та не пристосоване для екскурсій чи зберігання експонатів. Чи справді в такому великому місті не знайшлося квадратних метрів для власної історії, розкажуть мої колеги. Найстаріша тема, яка є в нашій колекції, ось ця. Тут є ініціали Йозеф Потоцький, потоцький засновник нашого міста. Цегла, кахель, частини ліпнини. Сотні унікальних експонатів розмістили в кількох залах. Усе це за неповних 2 місяці зібрали волонтери. Ще частину подарували небайдужі містяни. Є тут і старовинні двері. Ось цим майже 200 років. Колись вони прикрашали будинок у центральній частині міста. У музей же потрапили зі смітника. У музеї Івано-Франківська можна навіть доторкнутися до експонатів. Це також одна з найпопулярніших кімнат. Можна приміряти старовинні одяг, капелюшки, користуються великою популярністю. Тобто подивилися себе в дзеркало. Я в захваті від такого музею, такої локації. Це дуже класна місцина для місцевих людей, які мали би знати про цінність старовинних пам'яток. Класно, тому що він живий. Спершу волонтери планували зробити звичайну кількаденну виставку до дня заснування міста. Та охочі потрапити на неї вишиковувалися в чергу. Усі експозиції розмістили в палаці Потоцьких – архітектурній пам'ятці міста. Утім, приміщення не придати для музею. Без світла, води та опалення. Від вологості деякі експонати вже почали псуватися. Дуже багато людей, які готові ще приносити експонати, але розуміємо, що в таких умовах їх утримувати не можна. Кожне місто, яке насправді себе поважає, має мати дім і стіни, де би зберігалася історична пам'ять міста, де би зберігалася матеріальна його і нематеріальна спадщина. Волонтери наразі шукають, куди можна було переїхати. Комунальне майно, яке можна було взяти в оренду, теж у непридатному стані. Ми пропонуємо сьогодні місця, ми шукаємо, але таких місць, щоб це було в центральній частині міста, перший поверх, щоб це було, ну так аж зразу те, що ми сьогодні бачимо. Ми бачимо, що музей міг би бути в підвальних приміщеннях нашого ратуші. Цю пропозицію чиновників волонтери відхилили. Знову ж таки, через надмірну вологість. Але якщо до кінця літа нове приміщення не знайдуть, музей міста доведеться закрити. Жанна Дучек, знову Автонас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківськ.